Ігри в Ріо принесли нашим спортсменам рекордне число медалей – 117, серед них 41 золота, 37 срібних і 39 бронзових нагород. У цьому чимала заслуга миколаївських паралімпійців. У командному заліку з плавання в естафеті 4 по 100 метрів миколаївець Богдан Гріненко став олімпійським чемпіоном. Наш земляк Олег Науменко завоював бронзу у фехтуванні на візках. Ігор Цветов, легка атлетика, завоював 2 золоті медалі і встановив світовий рекорд – 12 та 2 секунди у 100-метрівці. Геннадій Бойко отримав вищу винагороду з плавання на 100 метрів і покращив свій же результат майже на 15 секунд, встановивши черговий світовий рекорд. Інший миколаївський плавець Сергій Паламарчук виборов 2 бронзових медалі. Наталія Косміна порадувала збірну та всю Україну – золота медаль з настільного тенісу. Вітаємо наших спортсменів-паралімпійців та бажаємо їм подальших перемог!